Джеймс Таврідіс, якщо не помиляюсь, це колишній керівник військами НАТО, правильно? Так, так. Він якраз сказав цього тижня про те, що є сигнали, що ядерної зброї Росія не буде використовувати, але буде використовувати хімічну. Ви бачите якісь ознаки цього? Будь-яка зброя масового ураження – це є страшна зброя. Іприт, газ, який був винайдений німцями і застосований на полях першої, він і так і назва походить від населеного пункту, де його вперше застосували, так званий гірчичний газ, наживо розкладає людину, він потрапляє на шкіру, і людина починає розкладатися. Всі удушуючі гази – це дуже тяжка смерть, ламається хребет, витікають очі і так далі. Це неймовірно страшна зброя. І на мій погляд, наш противник, я поділяю точку зору генерала, може вдатися до застосування цієї зброї. А зрештою, такі різновиди, насправді, зброї масового низового ураження, не ядерного, як фосфорні бомби з температурою горіння до 3000 градусів оцього феєрверку, який падає, пропікає абсолютно всі, і термобаричні снаряди, які застосовуються у першу чергу із допомогою їхніх важких вогнеметних систем «Буратіно» і «Сонцепьок», уже використовуються по факту. І що? От і що? Знову ж таки, давайте дивитися на світ дійсно тверезо. От дійсно тверезо. Одна з причин, чому нам так зараз дуже важко, давайте чесно, руку на серце, 95%, 99% з нас не розглядали, що війна велика, можливо, в принципі. Ну, це реальність. Воно сталося. Я, на жаль, належу до того 1%, яке до цього сталося серйозно. І у мене така дуже специфічна інтелектуальна, ну це не трагедія, така дилема. В мене зараз часто беруть коментарі, я маю можливість ретранслювати свої погляди, тобто я став відомим. Краще я був би невідомим, щоб цієї війни не було, щоб мої погляди були хибними. Це було б краще. Але, на жаль, вони не стали хибними. А якщо так, то ми мусимо робити наступний висновок. Треба робити все можливе, щоб ми, не програли і були готовими до наступних витків воєнного протиборства. На жаль, вони неминучі. На жаль, неминучі. Вернутися у комфортний 2012 рік неможливо. Цього не буде.